піснитися про Бога. Це до вертепу вашу дорогу, що ще збиратись і дивитись, вас у дитятку ще розпадіться. Нехай Господі і не світиться. Це все насправді, чи може сниться? Все вам не сниться, це все правдиво. У всьому світі сталося диво. Чи за звіздою щиро молиться, спас вам дивиться, це вам не сниться. Тебе сповнила надію нашу, що ми так довго її шукали. Пішли пів світу і відшукали. Хтось стане найбільший день, що Бог покинув транкірувати. Зону землі воплотивши нам стальний явив. О, спаси Христе, віримо серцями, що ти один розцелив царям, а доказ віри, що від цієї прийми дану для царів людей. І царський дарик, куди